своєї сторони хочу сказати, що моя доповідь вона не буде мати такого більш, ну скажімо, наукового спрямування. Це буде така, можливо, проблематика, окреслена в загальному. Публікаційна активність, як така, на сьогодні займає одне з визначальних місць в роботі наших науково-педагогічних працівників, наших науковців. Хочу сказати, що публікаційна активність, як відомо, так і визначень є багато, деякі з них продемонстровані, але з однієї сторони це певний комплекс заходів і дій, продумана стратегія і так далі. Разом з тим, публікаційна активність несе певні цифрові визначення, які потім можна використовувати, і, зокрема, окремі деякі фахівці вважають, що не всі оці показники варто напряму використовувати, або, скажімо, варто однозначно враховувати, чи, скажімо, не безкритичного аналізу. Своєї сторони хочу сказати, що наукова діяльність, вона є інтелектуальною творчою діяльністю. Згідно закону про наукову і науково-технічну діяльність, затверджений Верховною Радою України, так, це є творчий політ науковця. Разом з тим, нам всім відомий аж індекс, який використовується, який ми дуже часто застосовуємо, який має числове визначення і дуже часто заміняє деякі якісні характеристики, так? Але він зводиться тільки до якихось певних числових значень. Добре це чи погано, ми зараз про це не будемо говорити, це дискусійні моменти, зрозуміло, що. Але ми повинні грати за тими правилами, які нам диктує сучасна науковість і науково-педагогічна діяльність. Щодо закону про наукову і науково-технічну діяльність, хочу сказати, що вчений, так, ну, є визначення, я не буду зупинятися, до вчених відносять аспірантів, докторантів, молодий вчений. Хочу закцентувати увагу, що згідно закону, це фахівець до 35 років, в окремих випадках це 40 років. Ну, можу не погодитися, я думаю, що ви так само з тим не погодитесь, тому що молодий вчений – це той, хто займається актуальними питаннями і активно проводить наукову діяльність. Тому цілком ймовірно, що це визначення молодого вченого можна тримати з певною долею критики. Але ми не будемо критикувати, ми йдемо далі. А в діяльності наших фахівців, діяльності науковців, важливим є отримання наукового результату. Фактично, нове наукове знання, яке отримується за рахунок проведення тих чи інших досліджень, яке пропагується, яке розповсюджується, яке, ну, скажімо так, для більшості з нас, воно займає левову частку нашого життя. Але сам науковий результат, його отримання на сьогодні, він не є повноцінним, якщо він не отримав розповсюдження або, скажімо, якусь певну публікацію тих чи інших ресурсів. А наукове видання, твір і так далі, згідно тексту закону, всі результати, які ми отримуємо, звичайно, що вони потребують розповсюдження, звичайно, що вони потребують врахування в нашій повсякденній діяльності, обміну інформацією, обміну тих інноваційних моментів, які ви отримали, які отримують інші фахівці. Тому будемо чесними, будь-який результат, він має бути опублікований на тому чи іншому рівні, в тому чи іншому виданні. Про це ми поговоримо дещо пізніше. І крім цього, наукові результати, наукові видання, як підтвердження цих наукових результатів, вони покладаються в величезну кількість інших нормативних документів, зокрема, це рейтингування, це оцінка розвитку діяльності наукових установ закладів вищої освіти. Загально відомо, що така оцінка проводиться зрізи, проводиться вивчення науково-публікаційної діяльності, і усі вузи, усі наукові установи можуть ділитися за тими чи іншими категоріями. Ми не зупиняємося на характеристиці цих категорій, а є певні методичні рекомендації, які в тій чи іншій мірі пояснює, як це проводити. Я не буду на цьому зупинятись, тому що ця інформація є абсолютно доступна. І я наголошую, що наше завдання – зрозуміти, які в нас появилися нові виклики в публікаційній активності. Разом з тим, достатньо відомо для всіх, особливо зараз, період завершення року, подання звітів з науки, подання звітів з науково-педагогічної діяльності, числові показники, якісні показники. Це ми зараз проходимо. І, звичайно, що ці показники, вони потрапляють в оціночну шкалу. Це за розділом результативність дає абсолютна кількість монографій, енциклопедій і так далі. Дає кількість отриманих охоронних документів. Крім цього, врахуйте, що наша з вами діяльність також визначається престижністю. А престижність – це окремий розділ оцінки наукової діяльності, де входить кількість закордонних рефератованих
публікацій, які індексуються в міжнародних науково-метричних базах. Крім цього, ну, ми також поговоримо, ці бази вони мають своє значення в нашій з вами діяльності. Іншою складовою, які також входять в ряд методичних рекомендацій, це є публікаційна активність як така, міжнародна інтеграція, а також представленість у світовому інформаційному просторі. Я хочу сказати і відзначити, що, зокрема, Київський університет імені Бориса Грінченка і ще ряд вузів, вони ведуть активну діяльність, власне, в представленні в міжнародному інформаційному просторі і представленні публікації в індексованих журналах, в базах Scopus та Web of Science. Міжнародна інтеграція, представлення в світовому просторі. І, власне, оці всі показники дають нам можливість формувати пріоритетні напрями розвитку науки і техніки, які також визначені на законодавчому рівні, і також ми працюємо в більшості в тих напрямах, які нам пропонуються, раз, по-друге, ті, які ми можемо розвивати в наших секторальних якихось певних наукових групах. Щодо інших вимог до публікаційної активності і щодо тих, які представляються до наших молодих фахівців, це звичайно, що закон, вірніше, постанова Кабінету міністрів про затвердження ліцензійних умов провадження освітньої діяльності. Саме в цьому документі прописано, що науково-педагогічний працівник, про це також ми ще поговоримо, так, педагогічний працівник, а для того, щоб відповідати ліцензійним вимогам, повинен мати ряд вимог. А на слайді представлені ці вимоги, з них певні, так, або, скажімо, це присудження наукового ступеня, керівництво консультування дисертації, здобуття наукового ступеня, 5 публікацій і так далі, вони напряму або опосередковано пов'язані з публікаційною активністю. Це треба нам враховувати. Інший момент – це пункт 38 ліцензійних вимог, з яким ми усі ознайомлені і також розуміємо, що для реалізації освітніх програм на тому чи іншому рівні потрібно відповідати кільком пунктам. В різних вузах по-різному ставляться, в різних закладах вищої освіти по-різному до цього ставляться, але в більшості вважається абсолютно нормальним показником, якщо фахівець відповідає 4 і більше показникам. Так ось, публікаційна активність дозволяє в тій чи іншій мірі відповідати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 пунктам з тих 20 вимог, які ми з вами маємо в умовах ліцензійної діяльності. І це є дуже добре, тому що якщо фахівець проводить активну діяльність, то він може таким чином виконати вимоги, які ставляться до гарантів освітніх програм, до групи забезпечення і до учасників освітнього процесу. Окремою процедурою, яка також враховує нашу з вами публікаційну активність, це є процедура акредитаційної експертизи. Всі ми з вами з цією процедурою знайомі, і так само, я думаю, що не секрет для вас, що пункт про публікаційну активність або про ті чи інші публікації фахівців, він відображений в критерії 4-му, критерії 6-му, де говориться про людські ресурси. Ну і, звичайно, якщо ми говоримо про освітньо-науковий, третій освітньо-науковий рівень вищої освіти, PhD, то це, звичайно, критерій 10, який в значній мірі представлений, власне, вимогами до публікаційної активності, до відповідності тих чи інших моментів наукового керівника здобувача спрямованості їхньої діяльності. Якщо говорити про, перепрошую, важливі моменти, пов'язані з публікаційною активністю, це, звичайно, присудження, порядок присвоєння вчених звань науковим і науково-педагогічним працівникам. Актуальний на сьогодні цей порядок. І, звичайно, що є вимога, пов'язані з присвоєнням вченого звання професора, де, як мінімум, так, ну, ви, вам дозвольте не знайомити з текстом, але, скажімо так, кількість наукових праць там є визначальним. Як для професора з науковим ступенем кандидата наук або доктора філософії, так само і для доктора наук. Більшість з вас з тим знайомі, тому що ми вже пройшли цей шлях для молодих фахівців, а я наголошую, що моя доповідь в більшості, вона, звичайно, орієнтується на аспірантів і молодих фахівців, які тільки розпочинають цей шлях. Хоча, можливо, хтось і з більш досвідчених наших колег буде мати отримує нові знання. Вчене звання доцента, така сама ситуація, є визначені вимоги, де публікаційна активність, наголошуємо, не тільки в міжнародних базах, але і методичні роботи, на навчально-методичні роботи мають значення. Вертаємося до кваліфікаційних вимог доктора наук. Звичайно, що кваліфікаційні вимоги до доктора наук, вони є
Ну, на сьогодні, ну, скажімо, до виконання досить складні з розуміння того, що обов'язково є публікація науково-метричних баз. І так само нагадую вам, що з вересня 2024 року для здобуття наукового ступеня доктора наук вже потрібно буде не 3, а 5 обов'язкових публікацій у виданнях, внесених до міжнародних науково-метричних баз з загальною кількістю близько 20 видань. Так само ми можемо сказати про доктора філософії. І щодо доктора філософії, тут є певні такі особливості, які на сьогодні введені, порівнюючи з кандидатом наук, порівнюючи з доктором наук. Це, зокрема, вартість одної публікації. Так, скажімо, якщо ми маємо два і більше авторів, а це наукова комунікація, як певно, так, це пріоритети молодого фахівця, молодого науковця. Якщо є більше двох авторів, то публікація оцінюється в 0,5 одиниці. Так, якщо є два і менше, то відповідно одна одиниця. Ну, це такий момент, який прийнятим порядком присудження ступеня доктора філософії і далі за текстом, і ми повинні діяти в тих умовах. Вертаючись до певної невеличкої такої історичної ремарки, хочу сказати, що від початку введення експерименту по присудженню доктора філософії, це 2018, напевно, рік, і подальшому було три таких етапи. Перший етап, коли голова разової спеціалізованої вченої ради, офіційні опоненти, рецензенти могли мати спільні публікації між собою і з науковим керівником. Це перший етап, він, можливо, десь там роки два проіснував. В подальшому Національним агентством забезпечення якості освіти було прийнято рішення про обмеження спільних публікацій голови, офіційного опонента, рецензента, наукового керівника. Ну, звичайно, що здобувач не може за жодних обставин мати спільної публікації з членами Ради спеціалізованої ради. І третій варіант, який прийнятий на сьогодні, він цей пункт буде діяти з 1 січня 2024 року. Це коли голова Ради спеціалізованої вченої ради, офіційні опоненти і науковий керівник не можуть мати спільних публікацій з рецензентами і, відповідно, здобувачем зрозуміє, так? Чому я на цьому наголошую? Тому що якщо ми порівнюємо перший варіант і третій варіант, то це збільшує необхідну кількість публікацій для проведення разового заходу. Тобто ми повинні мати більшу кількість публікацій в досить таки вузькому напрямі, науковому напрямі. А з однієї сторони, це звичайно, що є добре, тому що більш різносторонньо розвивається галузь, але з іншої сторони, здобувачу все важче буде знайти оці моменти, відмінні моменти, які можна захистити на здобуваючи ступінь доктора філософії. Отже, ми з вами це проглянули і йдемо далі. Те, що нас, скажімо так, цікаве, так, це видання. На сьогодні в Україні прийнято наказом Міністерства освіти і науки, прийнято порядок формування і перелік фахових видань України. Є дві категорії: категорія А і категорія Б. Хочу сказати, що останній варіант цього списку від 25.10.2023 року, тому що я думаю, що до кінця грудня буде оновлення незначне. Ось так ось вказано, що в категорії А загалом, не для нашої галузі, а в категорії для українських видань є 136 друкованих і 8 електронних видань. Ну і категорія Б, зрозуміло, тут значно більше показники. Це офіційна інформація, так. Дозвольте мені зупинитися на тих виданнях з нашої галузі, які входять в категорію А, тому що це величезна титанічна справа наших фахівців, яка дозволила ввести ці видання, яка дозволила виконати вимоги, досить такі сурові вимоги міжнародних наукометричних баз. І, скажімо, в категорії А на сьогодні у нас є наступні видання. Це відомі вам видання «Педагогіка фізичної культури і спорту», яка раніше випускалася під більшою назвою, так, але була змінена назва, де суттєву роль в її встановленні цього видання зробив Сергій Сідорович Єрмаков. Наступне видання, також за його патронатом, це видання «Фізичне виховання студентів», які ці видання вже давно відомі вам. І, скажімо, більшість з вас ознайомлені з тими можливостями публікації. Так само наголошую, це Олег Миколайович Ходолій, який зреалізував проект і зміг досягнути включення в категорію А, саме в базу скопус видання «Фізичне виховання, теорія та методологія». Ще одним виданням також «Здоров'я, спорт і реабілітація» Козіна Жанета Леонідовна, яка також значний час
не менше 20 років працювала над тим, щоб ось цей такий продукт був визнаний. І ви бачите, що він попадає в третій квартал на сьогодні, тобто це сучасна буквально остання інформація, третій квартал за станом на 20, за підсумками 22-го року. І відносно молодіші видання, це фізична реабілітація, рекреаційні оздоровчі технології і Слобожанський науково-спортивний вісник. Два видання, які цього року ввійшли в міжнародні бази Scopus, і вони представлені в Харківській державній академії фізичної культури. Тому я наголошую, що це надзвичайно важливо, робота наших колег, які дозволили в досить короткі терміни внести ці видання в міжнародні науково-метричні бази. Ну і вертаючись до категорії Б, на сьогодні у нас є достатньо велика кількість журналів. Це близько 30 журналів. З них група перша – це ті, які, ну скажімо, мають досить тривалий період встановлення і роботи. І тут ви бачите представлені провідні вузи, в тому числі я хочу відзначити спортивну науку та здоров'я людини Київського університету імені Бориса Грінченка, які вже тривалий час витримують гідну конкуренцію. І з'явилися у нас кілька нових видань, які за останні 2 роки також потрапили в список категорії Б. Якщо дозволити, йдемо далі. Трошки аналітики. В 2020 році, за підсумками аналітичної роботи, було визначено, що в Україні всього є 78 тисяч фахівців, які задіяні до наукової діяльності. Загалом, я не говорю про нашу сферу, ось тому що визначити досить складно з цим. Структура вікова. Ви бачите, що значна частина це в віці до 45 років. Для нашої галузі це абсолютно притаманно. Хочу сказати, що наша галузь сама по собі покликана формувати здорових фахівців, так, тому ми більшістю перебуваємо в цій категорії молодих науковців. Щодо наукової діяльності, дуже часто обговорюються проблеми, скільки коштів виділяється, як проводити наукову діяльність, вартість публікації та таке інше. Короткий приклад. В звіті науковому про наукову та науково-технічну діяльність за 2022 рік було визначено, що на науку, на наукову діяльність припадає 33% ВВП. В 2021-му це ще менше. Зрозуміло, що ми перебуваємо в стані війни, і вже впродовж з 2014 року і до сьогодні ми не можемо, наша країна не може собі дозволити таку розкіш. Проте, знову ж таки, якщо говорити про конкуренцію, то я наведу інші приклади інших країн. В 2017 році дослідження, яке вказало, що Україна, маючи виділення на науку 0,45 ВВП, займає 50-те місце з країн. Ну, зрозуміло, що якщо ви подивитеся, то майже 70 країн, які виділяють кошти на цей напрям. Ми суттєво поступаємося і, на жаль, на сьогодні ми маємо певні недоліки в цьому напрямі. Я думаю, що ми їх будемо поступово долати. Ну, тепер ще ряд статистичних показників. З 2009 по 2015 рік фахівцями було проведено аналіз публікацій, які стосуються українських публікацій в базі Scopus. І ви бачите, що ця кількість документів, вона сягала 70 тисяч. Ну, це до 15-го року, скажімо так. Цікавий момент, є більш сучасні дані, зокрема, якщо ми подивимося показники публікаційної активності за даними бази Scopus в 2022 році, ну, рейтинг не змінився, кількість публікацій, ви можете зауважити, суттєво зросла. Якщо брати період 13-22 року, 152 тисячі публікацій українських фахівців або за участю українських фахівців, які представлені в цій базі. Мені здається, що досить хороші показники. Окремим дослідженням колективу авторів було проведено вивчення публікаційної активності в базі Web of Science. Якщо ви подивитесь, тут представлені тільки педагогічні університети, а більшість наших фахівців також працюють в педагогічних університетах, можете побачити, що в різні роки це досить такі різні показники. Так, велика кількість вузів, певна динаміка, ну, але більш красномовне вам буде ось наступний слайд. Акбаш, Пасічник, Ріжняк визначили динаміку, і ви подивіться, будь ласка, дуже цікавий факт. 2014-2015 рік, в момент, коли Україна фактично вступила в фазу війни, кількість публікацій зросла. І в цьому є певне пояснення. Що ви пам'ятаєте, в 2014-2015 році
пішла перша хвиля підняття рейтингів саме цих публікацій. Якщо ми будемо говорити про технічні, про якісь математичні науки, про медицину, то ця кількість публікацій вона завжди була на високому рівні, ну скажімо, на стабільному рівні. А для педагогічних вузів вона, звичайно, що почала зростати саме з цього періоду, коли включили вимогу публікацій в тих чи інших наукометричних базах міжнародних, практично усі документи пов'язані з здобуттям наукових ступенів, звань і так далі. Динаміка по базі Web of Science за 13 в іншому представленні, так, це відсоткова і кількісна. Так, знову ж таки, бачимо 13-14 рік і різке збільшення впродовж навіть до 22-го року, коли вже була широкомасштабна війна. Загальна кількість публікацій, якщо ми говоримо про співавторство, то за даними 22-21 років найбільша кількість співпраці у нас спостерігається саме з фахівцями з Польщі. Ці публікації є підставами для рейтингування, і, скажімо, от велика кількість публікацій, які надруковані в 20-22 роках, можемо прослідкувати динаміку. Не буду наголошувати, тому що це стосується не зовсім нашої галузі, а загалом науки. Але за рахунок цього ми маємо консолідований рейтинг, і публікації в базі Scopus, чомусь тільки в базі Scopus, входять в загальний консолідований рейтинг. Але ви бачите, що відповідність загального місця і місця за публікаціями Scopus є досить таки суттєвою, кореляційний взаємозв'язок. Повертаючись до нашої галузі, за даними бібліометрики української науки, провідними фахівцями, які проводять діяльність, це от є список перших 10 фахівців. Ну і скажімо, якщо ми говоримо про індекс, ви розумієте, що це кількість публікацій і кількість цитованих разів. Важливі для молодих фахівців це бази, посилання, які мають значення для них. На сьогодні і Scopus, і Clarivate, і Web of Science, і Mendeley, бо це інші, зовсім інші продукти, ніж були на початку, тільки статистичні дані. На сьогодні це є певний такий пласт спілкування фахівців. Ну і до сьогоднішньої ситуації, вирішення не до сьогоднішньої, а ще хочу сказати, що молодим фахівцям обов'язково необхідно на сьогодні розумітися і бути зареєстрованим в ключових базах даних фахівців. ОРСІП є невід'ємною складовою, Google Академія найбільш пошуковою, ResearchGate і Академія ті, які розвиваються, і, можливо, з часом вони теж будуть конкурувати з ОРСІДами, можливо, і ні, тут важко сказати. Да? А розглянемо з вами трошки проект закону про зміни щодо наукової діяльності. От публікаційна діяльність, як така, вона входить в наукову діяльність. І зрозуміло, що категорія 500 годин або проект 96.00, де визначається мінімальна кількість 500 годин для науково-педагогічних працівників, він має свій вплив на нашу з вами діяльність в подальшому. Хоча, знову ж таки, говорячи про закон про наукову та науково-технічну діяльність, перелік видів наукової роботи, а також час, який визначається, є прерогативою автономії закладу вищої освіти. Крім цього, ви повинні розуміти, що для фахівців різного рівня є свої особливості. І доктор наук, і кандидат наук можуть потратити різну кількість часу. Але це, знову ж таки, дискусійні моменти, про які ми неодноразово говоримо. Обов'язкові рекомендації сучасні, які 30 листопада були прийняті і рекомендовані, про припинення та обмеження використання джерел інформації держав-агресора у наукових публікаціях. На це варто звернути увагу і на сьогодні він повністю відмовитися, якщо до цього були якісь можливості, то тепер неможливості, а були якісь варіанти, тепер треба відмовитися, я категорично на цьому наполягаю. Публікаційна активність, вона також представлена в освітніх програмах, освітньо-наукових програмах. Для прикладу, от є кілька освітньо-наукових компонентів, освітньо-наукових програм і компоненти, які входять. Це в більшості є акредитовані програми, де є представлені в тій чи іншій мірі питання публікаційної активності. Для нас з вами ось орієнтований перелік, такий, скажімо, модельний перелік, який рекомендується, який, скажімо, зроблений на підставі рівня. Є певні рекомендації в літературі, в інтернеті, як підвищити публікаційну активність і так далі. Це досить таки індивідуально, але на сьогодні молодий науковець зустрічається з величезною кількістю викликів. Тих викликів, які перед ним стоять для того, щоб підвищити свою публікаційну активність або розвинути її. І, знову ж таки, питання, який шлях до успіху? Дуже просто. Вам необхідно вибрати один з варіантів побудови траєкторії. Всього-навсього. Який це варіант, це вже має залежати від вас і яким чином доходити. Звичайно, що це є проблематика
для дискусійних таких круглих столів, які я думаю, що ви проводите зі своїми аспірантами, з докторантами, які дозволяють зрозуміти оцей шлях до публікаційної активності. Дякую.